У середу, 28 червня, в багатьох областях України очікуються опади, дощі та навіть грози. Крім того, місцями прогнозують сильний вітер. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. У більшості західних, північних та центральних областей короткочасні дощі, а місцями грози. У південно-східній частині країни місцями буде град та шквали до 15-20 метрів за секунду. Також сильний вітер буде у північно-західних областях. Вночі в Україні температура повітря становитиме від 12 до 17 градусів. У південній частині країни прогнозують до 20 градусів тепла. Тим часом у західних областях лише від 8 до 13 градусів. Вдень в Україні повітря прогріється до 18-23 градусів тепла. У південно-східних областях стовпчики термометрів покажуть від 23 до 28 градусів. На Київщині 28 червня мінлива хмарність. Подекуди не обійдеться без короткочасного дощу та грози. Вночі температура повітря від 12 до 17 градусів тепла, а вдень від 18 до 23. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть від 14 до 16 градусів, а вдень повітря прогріється до 23 градусів тепла.